Партнерство з НАТО. Глава держави підписав програму посилення зв'язків з Альянсом. Політичні аналізи. Порошенко пристав на пропозицію Зеленського і запропонував нове. І новація у медицині. В українських лікарнях запровадять електронні медичні картки. Актуальні та важливі події дня, що минає, оглядаємо на Інтері. В ефірі новини у студії Олексій Фадєєв. Вітаю. Сьогодні зранку російсько-окупаційні війська вже двічі атакували захисників Лебединського на Приморській ділянці. З боку окупованої Саханки вели вогонь з мінометів калібру 82 мм та великокаліберних кулеметів. Пізніше вороги обстріляли наші позиції з мінометів 120-го калібру. Попередньої доби на фронті зафіксовано 6 ворожих обстрілів. Вороги били з мінометів в районі Новолуганського та Кримського на Луганщині, на інших ділянках із гранатометів та стрілецької зброї. Втрат серед українських бійців немає. Як відбувається реабілітація поранених на фронті? Сьогодні бійців у шпиталі на Донеччині відвідав командуючий генерал Наєв. Докладніше про це Ігор Левенок. Було два кульових поранення. Одне по щоці і носу, друге в плечі. Русланові 28. 5 березня під час бою у Пісках дві ворожі кулі поранили хлопця. Руслан неговіркий, сором'язливо розповідає, воює з 15-го року і це поранення не перше. Та воно вже майже зажило, мене там нічого серйозного не зачепило. Провідати солдатів завітав командувач об'єднаними силами Сергій Наєв. Руслан від генерала отримує нагороду – козацький хрест першого ступеня. Обов'язково одужуйте. Відпочиньте, набирайтеся сил, вони вам ще знадобляться. Дякую вам. Служимо разом. Багатьох хлопців командувач упізнає. Зустрічалися на передовій. Ми зустрічалися зимою, так? Зимою в цьому році, так. Я його запам'ятав? Ну так, ми один одного запам'ятали. Обласний шпиталь для ветеранів війни розташований у Святогірську на Донеччині. В Україні таких закладів одиниці. До російської воєнної агресії на Донбасі реабілітацію тут проходили ветерани Другої світової та діти війни. Нині до них додалися ветерани і військовослужбовці, які постраждали від сучасних окупантів. Коли рана зажила первинним натяженням, зажила рана, хворий, можна до лікування, але він не може повноцінно шаніокріп після операційного рубець. Важливий напрямок роботи цього закладу – реабілітація психологічна. Бійці в окопах часто втомлюються не стільки фізично. Через постійні обстріли та поранення нерідко солдатів підводять нерви. Потрібен простий відпочинок. І для того солдатам далеко їхати не слід. Фахівці-психологи надають відповідну інформацію. Ми забираємо таких військовослужбовців, переміщуємо їх в комфортні умови. Олексій сюди потрапив з передової на Світлодарській дузі. Стенокардія. Прописали ліки, процедури, гідромасаж. Масажі робиться відсистемно. Знімаєш масажі, віддихаєш. Генерал Наєв передав закладу медичний одяг та лікарський інструментарій в рамках гуманітарного проєкту «Допомога Схід». Речі придбані на волонтерські кошти завдяки ініціативі командувача. Від початку війни лікарні та госпіталі Донбасу отримали такої допомоги майже на 6 мільйонів гривень. Я щиро вдячний вам, що ви оточили заботою наших воїнів, наших бійців, які проходять медико-психологічну реабілітацію. З Донецької області Ігор Левенок, Андрій Ярковий, Руслан Рев'юк. Новини, телеканал «Інтер». У Дніпрі в лікарні імені Мечникова сьогодні вдруге спробують прооперувати пораненого офіцера. За останній тиждень з передової доправили 4 військовослужбовців, найтяжчий – 28-річний Сергій. Поранення він дістав під час ворожого артобстрілу селища Новозванівка, це на Луганщині. У чоловіка пошкоджені грудна клітка, травмована легеня, живіт і обидві ноги. Постраждали голова та очі. Медики борються за його життя, однак кажуть, попередня спроба прооперувати була невдалою. На операційному столі серце пацієнта зупинилося, але його вдалося реанімувати. Зараз стан військового стабілізували, він самостійно дихає. Європейський Союз, котре засудив атаку РФ поблизу Керченської протоки 25 листопада минулого року та закликав звільнити захоплених українських моряків. Про це йдеться у заяві ЄС, виголошеній під час засідання постійної ради ОБСЄ у Відні.
Ми очікуємо, що Росія забезпечить безперешкодний і вільний прохід через Керченську протоку до та з Азовського моря, відповідно до міжнародного права. Мілітаризація Криму, що невпинно зростає, продовжує негативно впливати на стан безпеки у Чорноморському регіоні, наголосили в делегації ЄС при ОБСЄ. Масштабні багатонаціональні морські навчання НАТО «Морський щит 19» розпочнуться завтра у Чорному морі. Вони триватимуть тиждень. У маневрах задіють 14 румунських військових кораблів та 6 військових суден із Болгарії, Канади, Греції, Нідерландів і Туреччини. До вишколу залучать більше 2000 військових, а вже сьогодні два фрегати НАТО – іспанський «Санта-Марія» та канадський «Торонто» – розпочнуть спільні навчання із військово-морськими силами України. Петро Порошенко підписав програму зміцнення партнерства між Україною та НАТО. Глава держави привітав НАТО з 70-річчям ювілеєм і заявив, цитую, «Сьогодні, коли російський агресор цинічно і зухвало порушує норми та правила, встановлені в світі, рух до НАТО залишається безальтернативним напрямком для України, її захисту та збереження територіальної цілісності». Петро Порошенко запевнив, що Україна залишається надійним партнером НАТО в побудові спільного та безпечного майбутнього. У Вашингтоні у ці хвилини проходить міністерська зустріч НАТО, засідання, під час якого члени Альянсу мають домовитися щодо фінансування колективної безпеки, а ще, як очікується, ухвалити Чорноморський пакет заходів для стримування Росії. Із прес-центру заходу на прямому зв'язку мій колега Дмитро Анопченко. Дмитре, вітаю, як все відбувається і про що вже встигли домовитися у Вашингтоні? Олексій, ну якщо говорити про домовленості, то вони радше неофіційні, бо саме у ці хвилини і відбувається засідання головних дипломатів країн НАТО, саме у ці хвилини вони і узгоджують основні позиції. Якщо ти запитаєш мене, а про що домовлятимуться, то є два блоки. Перший дійсно фінансовий, всім відома позиція адміністрації Трампа і самого американського президента, що кожна країна-член НАТО має витрачати 2% свого ВВП на колективну безпеку. Тут є певні розбіжності, є країни, які так до 2% цей бюджет і не довели, є Німеччина, є Італія з особливою думкою. Але те, що відбувається зараз, в принципі, йдеться до того, що всі країни вони розкриють гаманці і збільшать бюджети. І є ще одне питання, і саме з цього почалося розмова, почалося обговорення, ранкова сесія, ранкове засідання. Це Україна і Росія, і протистояння Кремлю, стримування Москви. І ось буквально щойно я розмовляв із офіційним представником Держдепу Ванесою Екер. Я зможу це інтерв'ю показати у випуску у 8, і вона мені підтвердила, що так, саме сьогодні буде затверджений так званий Чорноморський пакет дій. Він передбачатиме збільшення натівської військової присутності у Чорному морі і задіяння і флоту, і авіації, зокрема для підтримки з неба і, зокрема, для повітряної розвідки. Деталі ще узгоджують дипломати, але ще раз повторю, це важливий момент і це буде, в принципі, новина номер один. Сьогодні цей план буде затверджений. Двічі виходитиме сьогодні генсек НАТО до преси, він має дві прес-конференції, тобто від нього особисто всі деталі почуємо, те, що зможуть сказати. Ну, а поки що преса запитала його ще до початку про його ставлення до ракетного договору, чи може він бути врятований. І ось що сказав пан Столтенберг. У Росії ще є можливість повернутися до виконання договору, тому що процес виходу завершується у серпні. До того часу ми закликаємо Росію повернутися до угоди, тому що вона вже важлива для європейської безпеки. Існує серйозне занепокоєння, що Росія кілька років порушувала домовленості. Поки що союзники готуються до варіанту розвитку подій, коли договору не буде. Адже угода, підтримана лише з одного боку, не гарантуватиме нам безпеки. Тобто і ракетну угоду тут в Вашингтоні сьогодні обговорюватимуть і мілітаризацію Криму, і ситуацію в Азовському морі, і долю українських моряків. Все це нам підтвердили, але всі чекають головної події. Всі чекають, коли в день 70-річчя НАТО, а нагадаю, угоду про його створення підписали саме тут, у Вашингтоні, оголосять про так званий Чорноморський пакет. І, як мені сказали сьогодні представники Держдепу, він реально має допомогти Україні. Колеги. Дмитре, дякую. Я нагадаю, що на прямому зв'язку із прес-центру саміту НАТО у Вашингтоні включався мій колега Дмитро Анопченко. І обов'язково
А подивіться розширений його матеріал, він вийде у подробицях, це буде о 20-й годині. Ну а тепер продовжуємо випуск. Сполучені Штати повністю припинять закуповувати російські ракетні двигуни РД-180, які використовують для запуску військових супутників. За словами голови космічного командування ВПС США генерала Джона Реймонда, Пентагон планує зробити це за наступні 3 роки. Нагадаю, ще 97-го року США уклали угоду із РФ про постачання понад сотні таких двигунів на суму близько мільярда доларів. Сенат США планує представити Конгресу нову версію законопроекту про санкції щодо стримування впливу Росії на вибори. Документ спільно підготували демократи та республіканці. Ним передбачено, що директор національної розвідки США протягом 30 днів після будь-яких виборів федерального масштабу має відзвітувати, чи впливала на них Росія або інша держава. В разі такого втручання санкції пропонують запровадити протягом 10 днів. Обмеження стосуватимуться банківського, енергетичного та оборонного секторів. Ну а крім того, новий варіант містить заборону на будь-які операції з російським державним боргом. Європарламент затвердив нові газові директиви, які ускладнять роботу газогону в обхід України «Північний потік-2». Проте зупинити його будівництво нові правила вже не можуть. Олена Абрамович розкаже більше деталей. 465 голосів за і менше як сотня проти. Зміни до газових директив євродепутати проголосували більшістю. Хоча цьому передував не один раунд запеклих дебатів і переговорів. Німецька депутатка Ребекка Хармс постійно нагадувала про відповідальність Німеччини за збереження транзиту газу Україною. І про загрозу цього проекту для енергобезпеки країн Євросоюзу. Зупинити безвідповідальний проект «Північний потік-2» було вже неможливо. І це не ціль нових директив. Але нам вдалося ускладнити його роботу. Водночас я закликаю ЄС терміново ще раз оцінити свою енергетичну залежність від Росії. У довготривалій перспективі це може бути підривним для нашої безпеки. Головна суть ускладнень, які вплинуть на «Північний потік-2» – це антимонопольні вимоги. Фактично, «Газпром» буде змушений відмовитися від права власності на свій газогін на європейських територіях. Усі газопроводи з країн, що не входять в ЄС, зокрема «Північний потік-2», повинні будуть дотримуватися правил ЄС. Доступ для третіх сторін, поділ прав власності, недискримінації тарифів і прозорість. Це призведе до посилення енергетичної безпеки на нашому континенті. ЄС імпортує 77% усього спожитого газу. І майже 90% його надходить до нас через газогони третіх країн. Нові директиви відтепер будуть застосовуватися до усіх цих газогонів на території та у територіальних водах країн-членів. На відповідальності Німеччини наполягали деякі депутати, бо саме через цю країну першим проходитиме газогін «Північний потік-2». І Берлін, як виняток, отримав право укладати міжурядові угоди з Росією. Канцлер Ангела Меркель обіцяла вимагати від Москви збереження транзиту російського газу через Україну. Проте, чи буде такою ж твердою у цьому питанні її наступниця, невідома. Олена Абрамович, Іван Єрмаков, новини, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Вашингтон готовий зробити все необхідне, аби видворити Росію з Венесуели. Про це заявив держсекретар США Майк Помпео на радійному шоу «Гюйта». За словами Помпео, він намагався умовити Росію не використовувати своїх військових у Венесуелі, але марно, тому США мають намір застосувати інші інструменти американської сили, аби венесуельці отримали демократію без втручання Москви. Повертаємося в Україну. Здати аналізи на алкоголь та наркотики разом. Петро Порошенко чекатиме кандидата у президенти Володимира Зеленського зранку 5 квітня для здавання аналізів у медпункті Олімпійського. Про це повідомив речник виборчого штабу Порошенко Олег Медведєв. За його словами, це має бути незалежна експертиза сертифікованих лабораторій. Якщо ж Зеленського не буде, Порошенко сам здасть аналізи і поїде у справах. Звичайно, що дебати – це не 95-й квартал, це не КВН, це не розсміши коміка, це серйозна розмова. Це серйозна розмова між кандидатами, тому що виборча кампанія – це такий час, який не є елементом шоу-бізнесу. І обговорити насамперед по блоках на цих дебатах ті теми, які належать до конституційних повноважень президента. Це, перш за все, перший блок, який стосується питань оборони і безпеки. Другий блок,
відповідно до конституційних повноважень президента, це питання зовнішньої політики і дипломатії. Президент є гарантом конституційних прав і свобод громадян, в тому числі економічних і соціальних. І третій блок, на нашу думку, мав би був присвячений цим темам. Тобто ми бачимо це не як шоу, а як змістовну розмову. Ну і варто зазначити, що у штабі Зеленського на пропозицію зробити аналізи разом поки що не відповіли. Теледебати обов'язково відбудуться на Суспільному. Про це заявив голова Національної суспільної телерадіокомпанії України Зураб Аласані. За його словами, 19 квітня між 20 та 21 годинами дебати будуть проведені у будь-якому варіанті. Навіть незалежно від того, чи будуть кандидати, чи ми маємо цей час використати, підкреслив Аласані. Нагадаю, кандидат у президенти Володимир Зеленський напередодні заявив, що дебати з іншим кандидатом на пост глави держави Петром Порошенком мають відбутися на стадіоні Олімпійський. Порошенко відповів на виклик Зеленського. Чинний глава держави наголосив, що дебати – це не шоу, а серйозна дискусія про стратегію розвитку країни, цінності, історичний вектор та державні пріоритети. Глава держави нагадав, що згідно з законом про вибори президента, дебати можуть відбуватися на базі суспільного телебачення з трансляцією на всіх телеканалах, але погодився на проведення дебатів на НСК Олімпійському. ЦВК опрацювала 100% електронних протоколів на чергових виборах президента України у першому турі. Другий має відбутися 21 квітня. Тим, хто збирається вдруге голосувати не за місцем прописки, необхідно зареєструватися повторно. Як це зробити та скільки часу на реєстрацію мають українці – у сюжеті Анастасії Старовойт. У Святошинському відділі ведення Держреєстру виборців столиці черга від самого ранку. Сотні людей щодня приходять, аби подати документи на зміну місця голосування. Адже усі, хто зробив це у першому турі, зобов'язані пройти процедуру повторно. Сказали, що все одно, коли я отримала перший раз, мені сказали перереєстрацію, якщо на другий тур, то перереєстрація обов'язково. Та хоча люди і стоять у чергах, остаточно змінити місце голосування поки що не можуть. Дані до реєстру почнуть вносити, коли ЦВК оголосить офіційні результати виборів і дату другого туру. Але зробити це можна лише до 15 квітня. Очередь велика. Ми приїхали сюди десь в 9 утра, і в 10 ми попали, щоб віддати свої заявлення. Мені треба сюди приїжджати другий раз. Я зараз знайшла час, да, між роботою. Всі ми знаємо, який ритм життя в Києві. Аби змінити місце голосування, потрібно мінімум документів. При собі мати паспорт, його копію і документ, який підтверджує, що ви тимчасово проживаєте не за місцем прописки. Для виборців з тимчасово окупованих територій процедура простіша. Для людей, які зареєстровані в Криму, не потрібно жодних документів, окрім паспорта. Для людей, які зареєстровані в Донецькій, Луганській області, потрібен паспорт і якийсь підтверджуючий документ. Це саме для тих регіонів, які не являються окупованими. Для всіх інших тільки паспорт. У відділі ведення Держреєстру відзначають цього разу можливістю проголосувати не за пропискою у першому турі скористалися більше виборців, ніж на минулих виборах президента України. У Святошинському районі зареєстровано більше, ніж 250 тисяч виборців. Послугою тимчасової зміни місця голосування скористались більш ніж 5 тисяч громадян на перший тур. Якщо порівняти 2014 рік, то ця цифра була десь приблизно 4 тисячі виборців. Оскільки перед другим туром залишається тільки трохи більше тижня на зміну місця голосування, працівники реєстрів обіцяють працювати навіть на вихідних. Але знову ж таки, після офіційної заяви ЦВК. Анастасія Старовойт, Дмитро Курченко, новини, телеканал «Інтер». В Україні запроваджують електронні картки у медичних закладах. Щоправда, наразі система функціонує у тестовому режимі. Коли ж остаточно запрацюють електронні нововведення і чого їм бракує, розкаже Гліб Гаврилов. Без тисняви у коридорах і паперових карток у реєстратурі. Такими намагаються зробити українські поліклініки. Усе завдяки запровадженню електронних черг і медкарток. Та якщо перші вже активно діють в амбулаторіях, то електронні картки тільки тестують. В тестовому режимі, да, ми заповнюємо ці картки. Є скорочена схема, є повна схема. Також є схема кодування цих діагнозів. Віктор Іванович прийшов до терапевта зі звичайною паперовою карткою. Чоловік підписав декларацію з лікарем рік тому. Однак поки що відомості з його картки до електронної бази не внесли. Ви вибачте, будь ласка, тому що лікарі треба обучення пройти раз,
для електронних. І більше часу у лікаря віднімається часу, чим паперово, швидше було. Лікарі розповідають, система електронних карток має запрацювати повноцінно лише з 1 червня і буде доступною для тих, хто уклав угоду з лікарем. Поки що медики мають час, аби звикнути до нововведень. Дуже багато врачей испытывали сложности, потому что программа новая, многие вообще не могли работать с компьютером, и пришлось этот сложный этап пройти. Но, что меня самого удивило, даже возраст 70 лет – это не помеха, чтобы научиться работать с этой программой. Утім, попри наявність електронних, від паперових історій хвороб ніхто не відмовиться. Усе вестиметься паралельно. Нам ще треба відпрацювати цю систему. Воно не може бути з першого числа. От сьогодні стало перше число і все, все відміняється. Тобто ми ще будемо працювати і з паперовими картками, і з електронними картками. Якщо лікарям усе зрозуміло, то в пацієнтів започатковані новації викликають чимало запитань. Мы не поняли до конца, как оно будет работать, потому что пока что мы пользуемся только электронной очередью. Дальше, как будет работать система, вот электронная карточка, как она будет создана, как ей можно будет пользоваться, пока не ясно. Насколько будет возможность заходить, не будет ли там в системе перебоев, это очень важно. Втім, сподіваються, складною вона не буде. Я тоже как будто бы пожилого возраста и не вижу в этом никаких проблем. Элементарное знание того же компьютера. Наразі медики мають менше 2 місяців, щоб остаточно опанувати електроніку. Пацієнтам же лікарі радять поквапитися із підписанням декларації, хто цього ще не зробив. Гліб Гаврилов, Сергій Мєсоєдов та Віталій Коваленко. Новини телеканал Інтер. Від 1 квітня по всій Україні діє нерестова заборона на вилов риби. Скільки доведеться викласти за закинуту сітку, чи чого коштуватиме браконьєрам пірнання за раками? Катерина Сривкова розкаже далі. Пора нересту – спокуса для браконьєрів, адже риба виходить на тепле мілководдя і стає легкою здобиччю. Такі прогріті затоки – її улюблені місця. Зазвичай нереститься такий цінний вид риби, як щука. Про дані місця так знають і порушники. Промислове рибальство, застосування вибухівки, отруйних речовин та електроструму заборонені. Рибалити можна лише у межах населених пунктів на вудку або спінінг з одним гачком. А забрати дозволяється не більше 3 кілограмів риби за день. Порушення влетить у копійчину. Гроші доведеться викласти за кожен хвіст. Один екземпляр судака – сума збитків 510 гривень, плітка – 85 гривень, лящ – 170 гривень. В наших водоймах стерлядь прісноводна, екземпляр якої коштує 48 тисяч гривень. Місцеві рибалки запевняють, правил дотримуються і навіть намагаються допомогти патрульним. Я сітки знімаю, отам вони допливаєте, отам сітки ставлять у торці. Порушників довго шукати не довелося. Добрий день вам. А що ви робите? Інспектори кажуть, цього чоловіка упіймали на гарячому вже не вперше. Не хочете каятися, так? То каюсь. Каєтесь? Діє наказ про заборону вилову раків. То я ж не ловив. Не ловили? Так. Я зрозумів. А що ви тут робили? Так, ще раз поясніть. Дивлюся, як риба плаває, легкі розганяю на літо. Угу. Ще один пірнальник, побачивши човен патрульних, одразу кинувся навтьоки. Не чиніть опору. Я ще раз. Не чиніть опору. Шановні. Таке порушення чоловікові може обійтися недешево. Його долю вирішуватиме суд. Окрім штрафу за незаконне ловіння, зловмисник заплатить по 25 гривень 50 копійок за кожного упійманого рака. З 10 грудня по 30 червня на водоймах Київщини взагалі заборона на вилов раків, тому що їх популяція різко зменшується. Його знаряддя лову, водолазний костюм, ласти – все буде затримано до рішення суду. На водосховищах та озерах Київщини нерестова заборона триватиме до 6 червня, а на річках – до 17 травня. Катерина Сривкова, Олексій Шматов. Новини телеканал Інтер. Австралія збирається видобувати воду на місяці. Зовсім молода австралійська космічна агенція готує амбітну місію до супутника нашої планети, де планує застосувати передовий досвід у гірничо-видобувній справі. Про це повідомила агенція Bloomberg. Торік у НАСА заявили, що на полюсах місяця залягають великі льодовики. За задумом австралійських науковців, завдяки цій воді можуть скоротитися її витрати для місій на Марс та інші планети, що перетворить наш супутник на перевалочний пункт у космічних подорожах.
Вечір великого боксу на Інтері 20 квітня у столичному палаці спорту відбудуться одразу кілька боксерських поєдинків. Українець Дмитро Митрофанов буде битися з іспанським боксером Хорхе Вальєхо. Головним протистоянням вечора стане бій Дениса Берінчика. У ринзі спортсмен відстоюватиме титул інтернаціонального чемпіона WBO у легкій вазі з японцем Ніхіто Аракавою. Цю подію наживо транслюватиме і телеканал «Інтер». Главное событие – защита титула WBO International Денис Беринчик. Победитель однозначно войдет в топ-5, может, в топ-5 или, может быть, в топ-3 мирового рейтинга WBO. И победитель вплотную приблизится к бою за чемпиона мира в этой версии. Продолжается тренировочный процесс, где мы уже на протяжении 6-7 недели заканчиваем, уже подводим свой организм к пику формы. Как обычно, всегда тяжело, тяжело делать вес, тяжело радовать, придумывать для вас что-то новенькое. Но мы трудимся во благо нашей стране, процветания нашего спорта. І це всі повідомлення випуску. Остаточні підсумки дня рівно о 20-й підіб'ють подробиці. Не пропустіть, а я прощаюся з вами до завтра. На все добре.